Служба порятунку Скрипаль, слухаю вас. Пожежа в Лубенській школі номер 1 за адресою Ярослава Мудрого, 25/1, на третьому поверсі, в аудиторії 38. Я вас... Потерпілих немає? Один пострадалий. На даний час в школі 461 дитина і 47 персоналу. Я вас зрозуміла, дякую, очікуйте. Увага, пожежа, перший, другий, третій, хід на виїзд, перша школа, третій поверх. Саме таким чином 15 січня складом 18-ї державної пожежної рятувальної частини були проведені тактико-спеціальні навчання з ліквідації пожеж у навчальних закладах міста Лубни та Засульської громади. За легендою, у загальноосвітній школі номер 1 під час навчального процесу сталася пожежа. Персонал і адміністрація закладу евакуювали дітей з будівлі, однак, як виявилося, один з учнів залишився в кімнаті третього поверху. Він потребував допомоги і не міг самостійно покинути приміщення. Першочерговим завданням пожежників було проведення пошуково-рятувальних робіт та звільнення потерпілого з вогняного полону. Звичайно, навчальна у нас така практична робота, але воно дуже необхідне через те, що діти розуміють всю важливість цього питання. І тому ми сьогодні на самому серйозному рівні проводимо це навчання, тренування. Если б це було б на самом деле, то, наверное, бы всі перепугалися, ну, щоб ми знали, як евакуюватися, коли в школі пожар почнеться. Подібний сценарій в цей день розгортався і на другому поверсі Засульської гімназії. Доброго дня, Засульський ліцей, у нас пожежа. Тут також після проведеної евакуації було виявлено, що один з учнів залишився всередині будівлі. Майстральна 1, робоча 2, резерв 1 з попереднім розгортанням в апаратах в напрямку будівлі Руш.
був потерпілий у класі, які пожежники відмінно знайшли його, винесли на вулицю, надали допомогу потерпілому, розматували лінію, включалася лампа газодимозахисної служби. Цей захід, по-перше, дає те, що діти тренуються, бачать і розуміють, куди їм потрібно бігти, їхні чіткі дії. Від цього залежить їхнє життя, безпосередньо їхнє життя. Вони тренуються, визначають, знають, куди бігти, як бігти. По-перше, саме головне, щоб не було паніки, не злякалися, коли вони знають чітко, куди їм треба вийти. Саме головне, щоб вони покинули здання. Оце основне, що потрібно від них. У нас пожежа на третьому поверсі. Останнім закладом, де проводилися цього дня тактико-спеціальні навчання, став гуртожиток фінансово-економічного коледжу Полтавської аграрної академії. Метою даних навчань було вдосконалення навиків учнів та персоналу навчальних закладів до дій в надзвичайних ситуаціях, а саме проведення повної евакуації людей з будівель, вжиття заходів персоналом та адміністрацією по гасінню пожежі до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів та передачі інформації про надзвичайну подію до служби 101. Були проведені заходи по евакуації учнів та студентів та тренування персоналу стосовно дій в даних ситуаціях та проведення евакуації самого персоналу з будівель. Крім цього, лубенськими рятувальниками чергове на практиці були закріплені навики порятування людей, а також ліквідації надзвичайних подій у закладах освіти.